Параграф 2. основні властивості живого. На перший погляд, відрізнити живе від неживого нескладно. Хоча часто живе може перебувати в такому стані, коли прояви життєдіяльності приховані, і тіла живої природи зовні нагадують неживе, наприклад, насіння рослин. що об'єднує представників живої природи усі організми та відрізняє їх від неживої природи. Вам уже відомо, що всі організми побудовані з окремих цеглинок клітин, і відповідно до кількості клітин їх поділяють на одноклітинні і багатоклітинні. Неживі тіла за винятком відмерлих решток організмів не мають клітинної будови. Усім організмам властивий подібний хімічний склад, тобто вони побудовані з тих самих хімічних речовин, органічних та неорганічних. Організми можуть утворювати різні органічні речовини: білки, вуглеводи, ліпіди та нуклеїнові кислоти. Білки необхідні для росту організмів насамперед, як будівельний матеріал. Серед ліпідів найбільш поширені жири. Під час хімічного розкладання ліпідів виділяється велика кількість енергії. До вуглеводів, наприклад, належить глюкоза. Об'єднуючись між собою, молекули глюкози утворюють крохмаль, його запасають рослини. Здебільшого, вуглеводи мають значення як енергетичний матеріал. Усі організми відрізняються один від одного. Збереження інформації про будову та особливості кожного організму забезпечують нуклеїнові кислоти. Вони мають складні. Наукові назви для спрощення користуються скороченими назвами, наприклад, ДНК. ДНК сполука, яка має вигляд подвійної спіралі. Вона зберігає спадкову інформацію про ознаки організму. Ця інформація передається від одного покоління організмів певного виду до іншого. Усі організми залежать від навколишнього середовища. Саме з нього вони дістають поживні речовини, тобто живляться. Речовини, які надходять до організмів, розкладаються на простіші. Унаслідок цього вивільняється енергія, яка використовується для забезпечення потреб організму, утворення власних речовин, руху, розвитку. Для розкладання органічних речовин необхідний кисень. Його організми вбирають з повітря під час дихання. Ще однією властивістю живого є подразливість, це здатність організму змінювати прояви життєдіяльності у відповідь на дію подразника, зміну температури, вологості, освітленості тощо. Подразливість проявляється в тому, що організм здатні сприймати різні подразники довкілля і реагувати на них. Наприклад, якщо поставити рослину в темне приміщення і увімкнути електричну лампу, через певний час рослина почне рости в бік джерела світла. Характерною властивістю організмів є їхня здатність до рухів. Як рухаються тварини, ми бачимо щодня, птахи літають, риби плавають, всі бігають. Ми також ходимо, бігаємо тощо. Рослини здаються нерухомими. Але щойно ви переконалися, що рослини змінюють положення своїх листків і стебел залежно від напрямку променів світла. Поспостерігайте за кімнатними рослинами. Рослина квасоля після заходу сонця опускає свої листки, а вранці, навпаки, піднімає їх до гори. Якщо доторкнутися до мімози соромливої, її листочки складуться. Усі організми ростуть, збільшуючи свої розміри та масу. При цьому одні з них, наприклад, дерева, чагарники, ростуть протягом усього життя, а інші, наприклад, птахи, людина упродовж лише певного часу. Погляньте на малюнок восьмий. З невеликої насінини, висадженої в ґрунт, виростає рослина. Червоподібна гусінь, що живиться листками рослин, через певний час стає нерухомою лялечкою. З неї потім розвивається крилатий метелик, який споживає нектар квіток. Ці приклади свідчать про ще одну властивість організмів здатність до розвитку. Усі організми розмножуються, відтворюючи собі подібних. Якби цього не відбувалося, життя на нашій планеті через певний час зникло б. У загальному знання організми відрізняються від тіл неживої природи хімічним складом, клітиною, будовою, здатністю живитися, дихати, рухатися, розмножуватися, рости і розвиватися.